Можу дощик розливати і на квіти, і на трави, і на діточок ласкави, щоб росли вони на славу. Дітки, а ви хочете зі мною потанцювати? Тож тримайте мої крапилиночки і ставайте всі так на свої місця. Thank you.
Thank you.
прощатися з гостями. Дякуємо, що були ви з нами. І не треба сумувати, бо іще